Миколаєві попрощалися з військовим 56-ї бригади Іваном Валенцевим, який загинув на Бахмутському напрямку. Чоловік пройшов строкову службу, з початком повномасштабної почав волонтерити, а наприкінці 2022 року став добровольцем, розповів його друг Валентин. Провести в останню путь бійця прийшли рідні, побратими та знайомі. Восени йому мало виповнитися 34 роки. Те до життя, істину кажу вам, що настали часи, нині вже є, коли мертві почують голоси на Божого і почув, що живуть. З Іваном ми познайомилися в інститутські годи, в одній групі навчалися. Ну, таке враження, що ми знали друг друга все життя. Дуже файна, хороша людина. Знаю, що його побратими дуже сильно любили, вони його цінили. Чув історію, що навіть командири за нього спорились, що з ким він буде. Цей час, який він тут був, він допомагав, постійно допомагав. Я як волонтер, він через мене хлопцям допомагав, своїм хлопцям знайомим допомагав, де хлопцям снаряження покупав, де продукти, де грошима десь допомагав. Потім вже зрозумів, що треба йти. Треба йти, і пішов. Він... Познайомилися ми з Ваней ще в підростковому віці. Що я можу сказати, за протяжені всієї життя був надіжним, настоящим другом. В принципі, дітям все сказано. Він завжди готов був допомогти. Завжди готов був в будь-яке час прийти на допомогу.